Почти никакой. Почти никакой. I'm listening, man. You're a touch pale, buddy. Stay out of trouble. Come. Pop in sometime! It can be fun around here!
Ну, как у тебя? How they haul. Внимание, противник! Oh,
Що ж там у тебе? Маєш візу, я тебе дістав! Thank you.
Attention all stalkers and anyone else who cares. Yanov is secure again. You're welcome to visit anytime. Руки откуда надо растут. Жаль, только с долговцами тусуется. Attention! Attention! An emission is approaching! Find cover immediately! Скорее бы назад. То славно було б зараз ніштяка якогось правильного заточити. Що в місті по-людському жити не давали? Що тут почалося? Довгий, довбаний курва вояки, скоти лишили б уже зону в спокій. Щоб усім, хто вірно жити хоче, було це місце. Мамчиного пуза веди. Привіт, брате! Come on over, bro!
щось конкретно не премень. Ця погодка підозріла вона якась. Та й вчора також підозріла була. Та й завтра 100% ще підозріліша буде. See you. Howdy ho. Attention, attention. An emission is about to hit. Find cover immediately. Повторити потім зараз гарно за життя і з правильним хлопом. Time's money. Get talking. Лати утримає. Одразу біс його знає, яка дяця стає. Щось конкретно не прийде. The mission is over. I hope everyone's okay. If you're hurt, come to Yanov and we'll patch you up. Hey, bro. Осмотреться! Thank you.
же... Дістатися б до Крип'яті, скільки то усього про неї чув, а бачити до пуття й не бачив. Головне надто сі не розслабляти за жодних умов, а то швидко тебе на той світ відправлять, як не зона, так ті злостиві чуваки, які он де по ній шаряться. Як воно завжди виходить, тільки людина малесенький шматок влади отримає, одразу пізні познає, яка цяця стоїть. Слухаю тебе. Come on over, bro. I've got all the sh... Pop in sometime. It can be fun around here.
Без команды не расслабляться! Смотреться! Держать позиции! Все, отдыхаем! Осмотреться! Всем быть наготове! Put that weapon away. Ты таскай на себе паёк. You're a touch pale, but... Next. Take care. What's and up, stay bro? Healthy. Howdy ho. Aloha! See you. Слухаю тебе. Hey, bro.
Hey there. See you around.
Well, spill it. You're a touch pale, buddy. Stay out of trouble. Stop! Later!
quit waving that thing about. Hey, bro. I'm listening. Howdy ho. Hey there. See you around. You think you're hard or something? Also, the shooter. Quit waving that thing about. Ah!
Атас! Чушпаны!
hail and well met. Time's money. Get talking. Sup? Later. Слухаю тебе. Hey, bro.
Hey there. See you around. Howdy ho. Come on over. Pop in sometime. It can be fun around here. Well, hello.
You think you're hard or something? Шухер! На, сука, хава! На тебе, сука, яблочко!
Я дырявый! Твою мать!
наваляй йому, я в обход! Лимончик тобі, пендосіна! Але, я тобі допомагаю! Start talking, buddy.
Соп. Later. I'm listening. Come on over, bro. See you.
Найди артефакты. Найди артефакты. Найди артефакты. Attention! Attention! An emission is approaching. Find cover immediately! Гуру типа вы ниже? Так и мля, лучше б він пацанов спросив. Не, ну реально! На свалке вахов трясти по-любасу жира буде больше. І мля, шанс маслину поймати реально менше. Get that thing out of my face! Получай, га! Твою мать! Качай, пиздо, срай! Жмай, твою! Thank you.
over. I hope everyone's okay. If you're hurt, come to Yanov and we'll patch you up. Ладненько.
Зарано відпочивати, чекаємо! Вчаться нічому деякі. Та й вчитися не хочуть. Я не важу, що...
надо было побольше галет спасти. Ведь как знал. Well, spill it! Wonder again. You don't... Next. Take care and stay healthy. Правду про нього кажуть, чи бреш? Ні, щось не подобається мені тут. Не те, щоб не пря, зовсім навіть навпаки. Воно швидше б назад. Патронов побольше с собой взять. Черт его знает, какая тут
нечисть на дороге попадет. Ще тут посидимо, трохи почекаємо. Баста, вчерілі! Почали робити. Шмат до м'яса такий є. Обережно, чужий! Гей, сволота!
тебя. Как же, надеются. Тягани про нас не знают. Да и хрен с ней, со славой. Разобраться бы с этой зоной. Однако дерьмово все это явно складывается. Сколько уже тут паримся, а подмоги почти никакой. Hey there! See you around! I'm listening, man! Wonder again? Stay out of trouble! Put that weapon away, Chief. Щось конкретно не пременіться. Погодка підозріла вона якась. Та й вчора також підозріла була. Та
А й завтра 100% ще підозріліша буде. Если бы уроды всякие не мешались. Может быть... до самого донышка. Well, spill it. You're a touch pale. Next. Take care and stay healthy. Ему всегда хорошо. Прошел поляну с грибами, а тут... Бачили долу, ці бандюки, звірина тупа. Ех, погода, погода. Що ж ти така переменчивая? Ха-ха-ха!
Соп! Later. Ой, чую я, братцы. Нехорошее скоро будет что-то. Ой, нехорошее. Нет, ну свобода. Анекдот натурально. Набежала в зону дебилов накурена. Хотя в боевых вопросах они неплохо понимают. Ничего не скажешь.
Hey there. See you around. Брате, ти щось розказати хотів? You're a touch pale, bud. Stay out of trouble. Оружие к бою! Пошла!
вони ще побачать. Зона, вона уже по місцях. СОП! Не вчаться нічого деякі. Та й вчитися не хочуть. Кіна американського надивилися, чи від жадібності так зриває. Ти йому про аномалії, він тобі про хабар. Ні про що думати не хочуть, окрім бабок. Поки кишки по гілках не розкидає. Later! На, гад, на! А тепер музикальна пауза. Come on! Дістатися б до Прип'яті, скільки то усього про неї чув, а бачити до пуття й не бачив. Главное особо не расслабляться ни при каких условиях, а то быстро тебя на тот свет спровадят. Не зона, так те злобные чуваки, что по ней шарят. Pop in sometime! It can be fun around here! Що в місті по-людському жити не давали? Що тут почалося? Дом, цей довбаний курва вояки, скоти, лишили б уже зону в спокій. Щоб усім, хто вільно жити хоче, свободно місце знайшлося. Все треба під себе підняти, усе курва під контроль. Раз не по-їхньому, значить треба знищити, ідіоти. От послухайте. Люди, раз ідіоти, що капець? І ніколи ж не зі прокинуться, тут вірять, усьому вірять, що їм боляче. Що дадуть, те й жируть задоволені, як одна тварюка. І все, що їм скажуть, то зроблять, вирадять звідти. Радісно, дистрибуючи, як горні козли. Це ж треба примудрятися. Десь час всяким патлюкам вурять. Бракує дівок в лісі. Ну и ухайдокался я. Полный ноль. Расписать пока нельзя. Ох, нельзя. Дістатися б до Крип'яті, скільки то усього про неї чув, а бачити до пуття й не бачив. Значить, дей, окей, тут нема розуму, значить, недоумок або долови. Зону під контроль, а балдіть з автоматами. Що до них не доходить, для кого старають? От вернулись. Після такого везде хорошо буде, в любой дыре. Подобається мені тут. Не те, щоб не пря, зовсім навіть навпаки.
Воно швидше б назад. Бракує дівок в лісі. Погода, погода. Что ж ты такая переменчивая? Да, вот она, работа. Нравится мне тут. Скорее бы назад. Да, вот она, работа. Других защищать. Узнать бы еще, кто за весь этот цирк ответит должен. Не, ну нормально, що раз нема, значить людей.
звірина бігає та аномалій купа. Значить, можна із таке тайну гаму завалити, так? Та унікальне ж місце, ну. Вивчати і вивчати, відкриття робити собі, людям розповідати. Не курва мовчать, або казки розповідати. Хто правду каже, або хоче сам по собі жити, одразу цап за горлянку. Однако дерьмово, все дуевина складывается. Сколько уже тут паримся, а подмоги почти никакой. Господи, хоч би товар якийсь вартий підкидали, раз тут не розпихай їм грець, але ж засада. То без шишок, курва, то кашлючий. Як воно завжди виходить, тільки людина малесенький шматок влади отримає, одразу піс його знає, яка цяця стає. Вот как вернемся, кто жив останется. Як воно завжди виходить, тільки людина малесенький шматок влади отримає, одразу піс його знає. Таки надо було побольше галет запасти, ведь как знав. Не нравится мне тут. Скорее бы назад. Эй, бро. Погода. Come on over, bro. Люди, а? Ідіоти, що капець? І ніколи ж головне не прокинуться. Ну от вірять. Усьому вірять, що їм по ящику зливають. Що дадуть, де й жируть задоволені, як ота тварюка. І все, що їм скажуть, то зроблять, неначе півці. Радісно підстрибуючи, як горні козли. Це ж треба примудритися. Весь час таке. Ух, пожрать бы сейчас основательно. Я тут пригадав. Учить досвідчений сталкер новачка, як воно в зоні жити. Якщо впитий, щоб у неприємній ситуації не втратити.
Молодий запитав. От уявіть таке. От ідемо ми з вами зоною, і тут з усіх боків мост. Усі, які лише у зоні. А в нас лише один патрон на двох. У вас, в стволі. Ви як тоді вчините? Самі застрелитись, а мене на розтерзання кинете? Або мене застрелите, а самі якось викрутитися спробуєте? Старий сталкер такий, не роздумуючи. Хіба то питання? Та звісно, що тебе зараз застрелю. Щоб не каркав. А такое слышали? Сидит свободовец на улице в Лиманске. Солнышко греет, он на нем дремлет. Не значит, тут видит сталкивается. Прям на аномалию кровь. Свободовец ему. Дядя! See you. Что до них не доходит? Для кого стараются? Ну ты выдала! Классно! Що в місті по людському життю відбувалося? Що тут почалося? Тут, пані курва, вояки, скоти, лишили б уже зону в спокій. Щоб усі повільно жити хоче, свободно місце знайшлося. Не треба під себе підняти. Усе, курва, під контроль. Сейчас будет можно. По їхньому, значить, треба знищити. Ідіоти! Сейчас я вам изображу чего-нибудь. Добре, в тебе виходить. Молодця. Що за випалювач такий? Правду про нього кажуть чи брешуть? Ну, зараз я вам видам. А от анекдот. Заникав сталкер на дереві хабар. Ну і якось увечері вирішив перевірити, як там що. Чи все ціле? І треба ж таке. Сидить там хтось і шарудить. Ноги босі звисають. Сталкер підкрадається. Та як цопне того, що на дереві сидить меженіх і суворо так, колись, сука, хто такий? З якого угруповання? Дише. Ну, сталкер ще сильніше натиснув. Я питаю, хто такий? А той знову мовчить. Ну, розсердився сталкер. Здавив так, що аж прямо по руці потекло. Я тобі взагалі зараз до бісової мами відірву. Відповідай, ну! А зверху такий сиплий, слабенький голос. Контролер я! А що ж ти мовчав, сволота? Так не ми я! Непогано, непогано. За одну ходку дві нічні зірки. Якщо так і надалі буде. А я та думав, що А ще я якось чув. Где-то тут за ним и клан. Повертається якось досвідчений сталкер. І исполнитель желаний. Тут раз. Дурак. Во дурак. Машиною контролер вовтузиться. Ну, де сталкер йому? А ну, визвіться, поки цілий посоднику. А то, значить, образився і каже. Ні, ну ти здурів, сталкер, чи що? Потрібна мені твоя розвалюга 100 років. А сталкер оце свою лінію гне. Я сказав, пішов геть. Викрасти її ти, скажімо, не викрадеш. А от видріпати якусь гідоту, то запросто. Погода, я погода. Ж вас, харцизяк, знаю. Що ж ти така перемінка?
Зараз буде жарт. Музична пауза. Я ото сам не бачив, але розповідали, що колись ото... ...звалилася біля бару цеглина зі стіни. Ну і вбила одного хлопа. Народ зібрався, ось, відчуває. Кричить, ой, паскудство! Острів з контролерами нам на голову мало ще й цеглини згори летять. Єгня, і бідло, а мені хто не считається. Не пощастило, чуваку. А то, значить, один бувалий придивився і каже... Йой, хлопці, та хай його шлях трапить, це ж зомбі був. А тут народ ще сильніше розсорився. Халепа! Гей! Ну що то воно за лайно таке? Зомбі розвелося! Цеглині! Хорошо. І жодної пики на обрії. А ти добре. А ти чудово. Згадалось ось. Перетнулися якось біля кордону сталкер та вояк. Сталкер солдатові. Куди чешеш? Ти що, може, з дуба впав? Це ж військова таємниця. Та не гарячкуй ти. Я ж... Не знаю. Хоч би товар, який варті підкидали, раз тут не рости, хай їм греться, але ж засада. То без шишок, курва, то кашлючий. А ковбасу та батони зараз, прямо скажемо, ємняні почали робити. Зараз буде жарт! А будинця ото сталкер йде та кричить. Люди! Хто-небудь! Ну як хто-то на полонині? Раптом його ззаду по... Ти! Він обертається, а там така... Здоровена така... Зашена, здоровитло! Тіло! То, напевно, що потвора, і каже йому так сумно. Ти що тут роз... Тут не вийде, а? Усе, зав'язано. Клас! Хороше, скоро буде щось, ой, хороше. Нічого, норм, прорвемося. Не даремно ж я тут, а на скільки вже часу стачу. І я, і друзяки мої... Ой, нема бандури, будемо грати на тому, що ні. І зараз я вам зіграю, а? Щоб зіграти? Там досить уже. Неплохо, неплохо. Заодно крот по дві ночні звізди. Якщо так і далі пойде. Грабу я видів ваш хвальоний клондайк. Це майстер. От бісова ковінька. Знову гівнодави хрінові підсунули. За тиждень підошві гаплик.
зібрав контролер усякої звірини, та й хто... Значить, з раннього рання всі з копою викидаємося на найближчий табір сталкерів. З одного боку заходять псевдособаки, з іншого підтягнуть. Зараз роздякуємо за купайну. Молодця. Як я солдат критичний. Було ось прибуток за місяць. А от що я ще слышал. Сидят два свободовца, курят. Тут вбегает такса одного из них. Другой спрашивает. Слушай, Howdy. Что тут у твоей собаки ноги какие-то короткие? Вот посмотрел внимательно. Да нет, до земли вроде достаю. Ну что, братья, заграем мы трохи музыки. Однако дерьмово все это я расслабился. Скоро уже тут паримся без подмоги. Увага, анекдот. Один сталкер в іншого питає, а знаєш, яка машина найбільш сталкерська? І каже той, яка? Запорожець. Чому? Та все просто. Надійна, як танк, та ще й багажник попереду. За хабаром зручно наглядати. Ну, розповідай. Уважно тебе слухай. Wonder again. Новачків зелених нині як собак розвелося. І всі виходять краще за старих про все знає. Та вони ще побачать. Зона, вона усе по місцях поставить. От слушайте. Значить, сидить дядько вдома, нікого не чіпає, телевізор дивиться, раптом стукить до двері. Ну він пішов, відкрив. На порозі стоять африканський слон, візьмуть панда та хоп'ячок. Дядько такий, звірято йому так дуже офіційно. Шановний. До нас надійшла інформація, що тут зловживають альцмери. Next. Take care and stay safe. А можна телевізор подивитися? А що ж не можна, боєць? Можна! Тільки одразу